Повномасштабне вторгнення спричинило чимало викликів для кожного українця. Навіть тим, хто щодня стикається з вогнем та небезпекою, доводилось звикати до нових умов. Після 24 лютого 2022 року в Україні виникла потреба створити спеціальні загони рятувальників, котрі б спеціалізувалися саме на ліквідації ракетно-бомбових ударів. Такі підрозділи створили і у Житомирській області. З червня місяця минулого року розпочалося комплектування новоутвореного підрозділу головного управління в області аварійно-рятувальної частини з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Одночасно нагально постало питання щодо його місця дислокації, розміщення особового складу та спеціальної техніки. Керівництвом головного управління було прийнято рішення щодо реконструкції старого пожежного депо, яке тривалий час не використовували за призначенням, під сучасну рятувальну частину. Роботи тривали з серпня минулого року, але попри ремонт, частина функціонує вже рік. За цей час рятувальники встигли допомогти сотням людей, як в Житомирській, так і в інших областях України. Наша частина залучалась до Херсонської області, місто Херсоні та Херсонський район. Наших два відділення були як придані сили. Ми допомагали населенню по відновленню житла, зашивали вікна, проводили по відновленню конструкції на дахи, аварійних конструкцій. Були задіяні в зоні, саме безпосередньо в зоні бойових дій. У Херсоні житомирські рятувальники перебували близько місяця. Кажуть, наслідки приходу туди руського міра вражали, але більше вражали люди, котрі попри усе пережите, посміхалися. Для нас це було якби незвично в Житомирі, ми такого якби не бачили, бо у нас тут не такі дії були, як там, не стільки наслідків цього всього. По приїзду туди люди радісні, ходили, діти бігали, у нас майнували шеврони, тобто там, що там було, конфети давали, вони були дуже раді нас бачити. Так само люди до нас підходили, дякували за нашу роботу. Окрім Херсону, спецзагін Житомирщини працював в Донецькій, Харківській та Дніпропетровській областях. Кажуть, робіт виконували багато, але про всі розповідати не можна. В цілому це зведення фортифікаційних споруд, забезпечення питною водою населення після підриву дамби. Також відновлювальні роботи в Херсонській області та Херсоні, медичне забезпечення піротехнічних робіт та відновлювальні роботи після прильотів. Сьогодні частину офіційно відкрили, а з нагоди Дня рятувальника кращих з кращих відзначили представники обласної та міської влади. Тоді давайте привітаємо, поаплодуємо цій урочистій події, сильного моста. 4 роки, які я очолюю державну, а наразі військову адміністрацію, ви завжди стоїте поруч, пліч-опліч. Я вітаю вас всіх зі святом. Я бажаю вам, як чув, сухих рукавів, так воно кажете? Так, сухих рукавів. Я бажаю вам поменше надзвичайних ситуацій, побільше нам, безумовно, всім найшвидшого миру, для того, щоб ми, розміновуючи, далі повертали наші території до нормального життя. Там, де важко, там, де горить, там, де повінь, там, де ДТП, там, де надзвичайна ситуація, завжди ви. І хочу сказати, що робите ви свою роботу дуже якісно, дуже відповідально, дуже сумлінно. Усього ж частина нараховує 78 чоловік особового складу та близько 30 одиниць техніки. В планах збільшити цю кількість до 50.